Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик проходить посилений курс італійської. У матчі з Кальярі стався конфуз. Циганков повернувся перед битвою учасників Ліги Чемпіонів в Мадриді. Мудрик може виграти золотий м'яч. Він неймовірний гравець. Судаков оцінив перспективи свого товариша. Ванатом цікавиться суперник Динамо в Лігі Чемпіонів. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Довбик хоче якомога швидше вивчити італійську мову, щоб розуміти своїх одноклубників по Ромі. Його метою є виникнути хоча б основи мови. Зараз він проходить посилений курс. Як інформував газета «Дело Спорт», під час матчу з Кальярі українець кілька разів ставав учасником курйозних епізодів, коли не розумів, що від нього вимагає капітан Джалоросі Лоренцо Пеллегріні. Щоб пояснити Довбику тактичні премудрості, півзахисник Роми був змушений перейти на мову жестів, повідомляючи, що у складі Роми досі є легіонери, які не знають італійської мови, хоча вже довгий час виступають у складі столичної команди. Своїм бажанням вивчити італійську Довбик уже демонструє серйозні амбіції. Допомогти Артему в цій нелегкій справі має дружина Юлія. Вона приступила до вивчення італійської ще кілька місяців тому, коли її чоловіка тільки почали сватати до вічного міста. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Українець після Євро відновлювався від травми, а потім на предсезонній підготовці застудився. Саме через це Віктор Циганков пропускав перший тур Ла Ліги. Прес-служба «Жирони» поділилася відео з тренування, де присутній український півзахисник. Віктор, проходячи повз операторів, помахав рукою і сором'язливо посміхнувся. Нагадуємо, що у другому турі чемпіонату Іспанії «Жирони» зіграє проти «Атлетіко». Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков поділився своїми думками про вінгера Челсі Михайла Мудрика. Михайло Мудрик – неймовірний гравець, у нього немає верхньої межі, він може виграти золотий м'яч завдяки своїм якостям, але все залежить тільки від нього. Вірю, що він зможе проявити свої найкращі якості. Україна – неймовірно талановита країна, а він – чудовий приклад для наслідування, цитує Судакова «The Guardian». Нагадуємо, Мудрик перейшов з Шахтаря до Челсі в січні 23-го. Лондонці ризикнули віддати за вінгера 70 мільйонів євро і ще 30 передбачені бонусами. В минулому сезоні Михайло відіграв за Челсі 41 матч, в яких відзначився 7 забитими м'ячами та 2 результативними передачами. Цього літа Зальцбург виявляв інтерес до нападника «Динамо» Владислава Ваната, повідомляє журналіст Віктор Вацько. За інформацією джерела, скаути клубу навіть відвідували матчі Євро-24, щоб спостерігати за грою форварда. Наразі невідомо, чи продовжують австрійці стежити за українським футболістом. Нагадуємо, Ванат – вихованець «Динамо». Його контракт з киянами чинний до 30 червня 2027 року. У дробку гравця 7 матчів за національну збірну України. Цього сезону Владислав провів 5 матчів за «Динамо», в яких відзначився 2 голами та 2 результативними передачами. Трансфермаркет оцінює його у 10 мільйонів євро. Раніше повідомлялося про інтерес до Ваната з боку Інтера та Бетіса. До слова, перша гра «Динамо» з Зальцбургом у рамках останнього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів відбудеться сьогодні, 21 серпня. Ман-Сіті більше не намагається купити воротаря «Реала». Український воротар «Реала» Андрій Лунін має чинний контракт з Вершковим до 25-го року. Лунін поки не ухвалив рішення про своє майбутнє та розглядає можливість відходу з «Реала». За українським воротарем цього літа стежив Манчестер Сіті. Однак цей трансфер вже є малоймовірним. Містяни відмовилися від ідеї трансферу українського голкіпера. Основна причина – бразильський воротар Едерсон, який цього літа міг переїхати в Саудівську Аравію, вирішив залишитися в Манчестері. Лунін минулого сезону провів за Реал 31 матч, в яких пропустив 32 голи та 12 разів відіграв на нуль. Бенфіка планує до закриття літнього трансферного вікна підписати нового воротаря. Про це повідомляє Діаріо де Трансференс. За інформацією джерела, через травму Трубіна, Бенфіка вирішила вийти на трансферний ринок з метою пошуку нового голкіпера. У клубі не сильно довіряють дублеру українця Суарешу, тому вивчають можливості варіанти підсилення команди.
Нагадаємо, Трубін отримав травму у матчі чемпіонату Португалії на минулих вихідних. Досі невідомо, коли футболіст зможе повернутися на поле. Експертна рада УПЛ, до якої входять відомі тренери, коментатори матчів чемпіонату та представники провідних ЗМІ, визначила символічну збірну з гравців, які найкраще виявили себе у матчах вікенду. Індивідуальні нагороди отримали наставник Олександрії Руслан Ротань та півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок, яких визначили найкращим тренером і гравцем туру відповідно. Про це повідомляє прес-служба УПЛ. До символічної збірної потрапили представники аж 8 клубів. Лише інгулець Олександрії і Лензе змогли делегувати по 2 представники. У Шахтаря, Динамо, Ворскла, Кривбаса, Чорноморця – по одному. Зовсім скоро головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосить список гравців, які викликані в розташування національної команди на матчі Ліги Націй проти Албанії 7 вересня та Чехії 10-го. За інформацією телеграм-каналу «Тато Таке», до київського «Динамо» надійшов виклик на півзахисника Владислава Кабаєва. Цей виклик став дебютним для 28-річного футболіста. Також із «Динамо» головну команду країни серед інших викликано захисника Дениса Попова та новачка киян півзахисника Олександра Піхальонка. Нідерландський фахівець Патрік Ван Левен знову буде працювати в чемпіонаті України. Щоправда, тепер розпочне в першій лізі. Після невдалого плей-офф за місце в УПЛ Віктор Скрипник вирішив покинути «Металіст 1925». Клуб взяв час на пошуку нового наставника і нарешті домовився про співпрацю з Патріком Ван Левеном. Нідерландець підписав контракт на 3 сезони, повідомляє офіційний сайт «Металіста 1925». Нагадуємо, що Ван Левен має багатий досвід роботи в Україні. Він працював координатором та директором Академії Донецького Шахтаря, очолював Луганську «Зорю», з якою виграв бронзові медалі, та був головним тренером того ж «Шахтаря», звідки його звільнили посеред сезону. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.